Дякую, Наталко, дякую, студія. Це пряме включення з кулуарів Верховної Ради України. З народними депутатами підбиваємо підсумки пленарного тижня. Поруч зі мною позафракційний Олег Мусій і представниця фракції «Самопоміч» Ірина Сисоєнко. Я вас вітаю. Доброго ранку. Отже, ви є заступниками голови профільного комітету з питань охорони здоров'я, тож до вас тема і питання, власне, одне – це перший крок на шляху до медичної реформи. Пані Ірино, ви підтримали, але з зауваженнями. Коротко, які саме зауваження? Так, я вчора голосувала за урядові законопроекти. Я вважаю, що ми не маємо права чекати і не змінювати ту ситуацію, яка сьогодні є в лікарнях по всій Україні. Я вважаю, що вже немає куди гірше стан медичного обслуговування в нашій державі. І ці закони, які вчора парламент ухвалив в першому читанні, саме ці закони багато країн, в тому числі пострадянських, прийняли в своїх державах ще 25 років тому. І мені дуже прикро, що попередні народні депутати, попередні скликання Верховної Ради, 7 скликань не прийняли ті законопроекти, які б змінювали б принципи Радянського Союзу, принципи фінансування системи охорони здоров'я і не запроваджували у ті всі кроки, направлені на оплату саме за медичну допомогу пацієнтам. Пане Олеже, ви також за зміни, але саме для цього ви, до речі, і напрацювали альтернативний законопроект. Він принципово чим відрізнявся від того, який ухвалили депутати? Хочу сказати, що законопроект про фінансування охорони здоров'я, про фінансові гарантії, не має жодних фінансових гарантій. Насправді це такий міф з красивою назвою. Коли уряд подає законопроект про фінансування, а не має фінансового обґрунтування до нього і не може дати жодної відповіді ніхто, ні на комітеті з питань охорони здоров'я, скільки буде ціна питання, скільки буде співоплата, скільки буде взагалі це коштувати, то це виглядає трішки смішно. Натомість я є автором законопроекту іншого, про який дуже багато всі говорять, що медицина України зміниться, коли буде медичне страхування. Так ось про медичне страхування якраз в цьому законопроекті жодним чином не згадується і не написано. Тому без медичного страхування я вважаю, що змінити систему фінансування неможливо. Але щодо принципових відмінностей, насправді ці законопроекти, так як альтернативні, вони схожі між собою десь відсотків на 80, напевно. По створенню оцього такого мегакорупційного монстра, який називається Національна служба здоров'я, який буде і тим, хто визначає кількість послуг, хто підписує угоди, хто встановлює тарифи і хто потім сам себе контролює і за результатами контролю платить чи не платить за надані медичні послуги в закладах охорони здоров'я. Це пряма корупційна величезна структура. Я тому вимагав ще перед тим обов'язкового висновку антикорупційного комітету, але було достатньо, напевно, народним депутатам, які голосували за цей законопроект, прочитати висновок ГНЕУ. А в висновку ГНЕУ абсолютно чітко і ясно, зрозуміло написано, що це не тільки порушення конституційних статей 49 і інших, і 2 статті Конституції України, а і порушення численних законів. Пані Ірино, безумовно, ви не побачили тут корупційних загроз? Це якраз для мене особисто і стало підставою для того, що ми, як народні депутати, ми зараз маємо взяти на себе відповідальність з приводу якості цього законопроекту. Тож оці всі речі, за які зараз зазначає мій колега, мають стати підставою до опрацювання і внесення поправок в цей законопроект між першим читанням і другим. Тобто ви бачите можливим ці правки внести? Я вважаю, що у цей повноваження цього органу єдиного, який буде створений, можна буде поправками розділити і зберегти йому повноваження виключно оплати, а питання контроль якості медичної допомоги, все те, що може створювати умови для корупційних зловживань, ми маємо відокремити на різні державні інституції, поставити усі всі запобіжники, і це можна зробити між першим і другим читанням. Головне, що ми маємо рухатись, ми маємо приймати нові закони, і так, як було зараз, ми можемо без кінця прикривати нормою Конституції. Ми можемо без кінця 25 років ми розповідаємо, що такі закони не ті, і ті, не ті, і те, не те, і нічого не відбувається. Ми не маємо права не діяти. Ті люди, які і приходять в лікарні, і там нічого немає, коли люди не мають за що купувати лікарські засоби, якими сьогодні медичні заклади не забезпечені, їм байдуже, що є нормою Конституції, яка не виконується. Пане Олеже, а ви в прийнятому законі бачите? Я насправді пам'ятаю клятву народного депутата і хотів би нагадати своїй колезі, що ви
ви давали клятву народного депутата дотримуватися норм Конституції і законів України. Натомість таке зневажливе ставлення до Конституції я не розумію з боку народних депутатів, які собі говорять, та вона все одно не виконується. Ви знаєте, для того і влада змінюється, і на Майдані ми були, для того, щоб дотримуватися норм Конституції. Це ви про норму про безоплатну медицину? І в нас є про надається безоплатно, є рішення Конституційного суду, що люди не... Безоплатність – це значить, що люди не повинні платити. А може бути інший платник, страховий, наприклад, фонд державний. І це буде конституційно, і це буде законно. І я вважаю, що, як мінімум, потрібно вивчити Конституцію України як основний закон. Це є основний закон, за яким ми діємо. А так зневажливо до нього ставитися, тут ми можемо ігнорувати, тут не можемо ігнорувати. Ініціюйте, змініть Конституцію, тоді це буде законно, послідовно і правильно. Але найголовніше, що немає в цьому законопроєкті, який проголосований, захищеності найвразливіших верств населення. І це є великою бідою. Ви чули багато правок, які навіть з голосу були внесені. Я вважаю, що реформа охорони здоров'я стосується життя сьогодні кожного. І поспіхом вже побігли, бо 25 років не бігли, робити такі речі неможливо. Бо завтра можна не допомогти, не реанімувати, а можна вбити цього пацієнта. Тому це дуже болісні речі, які похапцем не робляться. Пані Ірино, до речі, більшість людей якраз і лякає можливість введення платності деяких медичних послуг. Чим ви можете заспокоїти? Так, як буде насправді? Я хочу сказати, що нарешті ми маємо припинити брехати один одному і сказати відверто, що в нас немає безоплатної медичної допомоги, гарантованої Конституцією, якою зараз всі прикриваються як ширмою, для того, щоб знову нічого не робити. І люди, які приходять в лікарні, там немає нічого безоплатного. Все одно люди за це платять. А зараз цими законами ми можемо їх доопрацювати, зробити їх якісними, змінити поправками, захистити незахищені верстви населення, малозабезпечених пенсіонерів, дітей і зробити так, щоб за все це платила держава. Але платила реально за кожного з нас, за кожного пацієнта, хоча б гарантований державою мінімум екстреної медичної допомоги, первинної медичної допомоги. Все це держава зобов'язана оплачувати, але не словами, не нормами Конституції і законів України, а реально по-справді за кожного українця в медичних закладах. Пане Олеже, перспективу... Бюджет держави на сьогодні і бюджет 17-го року складає 80 мільярдів. Цих грошей вистачить тільки, коли будуть введені медичні послуги, на вхід в лікарню. А все решту потрібно буде платити. Тому що по європейських протоколах медична допомога надзвичайно дорога. Якщо зарплату лікарям платити, таку, як говорить Супрун, 50 тисяч гривень, то за перехід порогу в лікарню цього гарантованого мінімум вистачить. Я якраз є реалістом і дивлюся на те, що в бюджеті немає грошей. Держава не здатна знайти зараз таку кількість грошей, щоб надати елементарну медичну допомогу. Може, спочатку треба було б завершити і побудувати екстрену медичну допомогу до кінця, потім первинну медичну допомогу до кінця. І люди би звикли до екстреної, правильно функціонуючої, до первинної, де мало б надаватися 80%. Вона б зафункціонувала і тоді вже взялися б за лікарні, а натомість не побудували ні екстреної, ні первинної, нічого взагалі не побудувати, а зруйнувати ще можливість доступу до лікарень. Ну це тому я і є автором альтернативних речей. Пані Ірино, але це лише перший крок, що далі? І чи розглядаєте ви все ж таки далі перехід до страхової чи якоїсь іншої моделі? По-перше, я хочу наголосити на тому, що ця реформа, якщо будуть прийняті ці законопроекти, і знову ж таки я наполягаю на тому, що зараз відповідальність народних депутатів, в тому числі мій колега може вносити своїми поправками і робити все можливе, щоб не лише критикувати. Я так само підготувала вже дуже багато поправок, які я буду вносити і доопрацьовувати цей законопроект, щоб він був якісним. Друге, є чітко визначена дата, з якої може початися ця зміна. Це з 2020 року повністю вже буде перехід на це фінансування за медичні послуги. А за цей час я повністю погоджуюсь з тим, що уряд має виділити кошти на програму екстреної медичної допомоги, сформувати лікарні, все це. Але поки у ці два роки є, уряд має підготувати медичні заклади для запровадження у цієї всієї системи. Але саме головне, ми маємо розуміти,
Якщо не буде реформи без нових законів, немає законів, немає змін, немає підстав для того, щоб уряд змінював в принципі фінансування і оплачував медичну допомогу людям. Тож я вважаю, що парламент повинен нарешті зрозуміти, що медицина має бути поза межами політики, що не потрібно вже тільки говорити 25 років, як має бути, потрібно робити. Пане Олеже, критики сьогодні чимало от правками до от прийнятого закону. Його можливо так виправити, що ви от прем'єром його підтримаєте? Ну, я буду намагатися, безумовно, безумовно. Я думаю, що це я тому і писав альтернативний законопроект, і всі ці норми альтернативні я буду пропонувати до другого читання. Тим більше Міністерство охорони здоров'я навіть погодилося з альтернативним законопроектом, якщо будуть внесені там певні зміни. І ну будемо намагатися рятувати ситуацію, але мене найбільше дивує позиція фракції «Самопоміч» і представника пані своєї колеги, яка намагається сказати, що уряд зробить все, уряд такий хороший. Ви в опозиції чи ви з урядом? Ми як народні депутати маємо зобов'язувати уряд і контролювати, це, щоб уряд це робив. Зайвий доказ того, що фракція «Самопоміч» знаходиться в змові з теперішньою олігархічною більшістю. Фракція «Самопоміч» хоче робити реальні справи для людей, для населення цієї держави, а не перекладати це на завтра, на післязавтра. І так ми живемо 25 років в нашій державі. Пані Ірино, а співпраця з профільним міністерством і комітетом, вона, на вашу думку, налагодиться? Співпраця дуже важка, і знаєте, це зараз дійсно ситуація, в якій я вважаю, не може бути жодних якихось політичних маніпуляцій. Я вважаю, що коли така біда в медичних закладах, коли в нас смертність величезна, коли ми не маємо права перекладати, сваритись, розповідати коаліція, опозиція, та людям байдуже все це. Люди хочуть реальних змін. І якщо є кошти в державі, якщо вони платять податки, то нехай держава реально оплатить хоча б швидку допомогу, але точно оплатить, а не пообіцяє і знову збереже, вибачте, совок таким, як він є, весь цей час незалежності нашої держави. Пане Олеже, повноцінного міністра немає, рішення по законопроекту виносить не профільний комітет, а соціальний. Коли знайдеться компроміс, буде спільна позиція? Це насправді шахрайство в Верховній Раді, яке відбувається системно, в тому числі і голосуванням за законопроект. 227 голосів теж сфальшовані за рахунок кнопкодавства. І три народних депутати – це Вітко, Микитась і Грішфельд. Їх не було в залі, про це зафіксовано абсолютно. Натомість в шахрайський спосіб голова Верховної Ради, маніпулюючи українськими законами, намагається продушити чи пронести те, що треба доопрацювати. І тут якраз я повністю погоджуюся з пані Іриною, що треба доопрацьовувати обов'язково. І, звісно, я буду одним із ініціаторів доопрацювання, в тому числі і подачі законопроєктів. Але щодо, знаєте, коли немає довіри в Верховній Раді до міністра, якого не існує, і уряд не подає, прем'єр-міністр Гройсман обіцяє рік подати кандидатуру міністра, і його її немає, насправді треба було би спочатку отримати міністра, якого довіряє коаліція і більшість, і потім би відповідно він вніс свої пропозиції як людини, які довіряють. А довіри до цього ІВО міністра немає, в неї освіти відповідної фахової немає. І взагалі на запитання про американський паспорт вона промовчала, від журналістів тікає, від народних депутатів встає у нас на засіданні комітету і тікає. Ну дуже важко зрозуміти мотиви людини, які комітет налаштований на співпрацю, і наші пропозиції відкриті, вони зареєстровані в Верховній Раді, а натомість ми бачимо деструктивну позицію МОЗу. Все, нарешті мусимо відпускати вас і передавати вже слово у Верховну Раду України. Дуже дякую вам за цю розмову. Ірина Сисоєнко і Олег Мусій були гостями нашого майданчику. Далі пленарне засідання Верховної Ради.